українська народна казка «Видимо і невидимо». Був собі пан та лакей. То як були ще вони малими, так у купі грались, і усе в них зарівно. А як став панич паном, то дуже зненавидів того лакея. І почав пан вигадувати та приказувати, щоб лакей зробив те й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе то лакей поробить, живим і вернеться. От раз пан і загадує йому: «Принеси мені видимо і невидимо». Лакей іде, плаче. Ось прийшов він у страшенний ліс. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хатку, та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: «Видимо і невидимо, подай стіл». Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. Дід напився, наївся, та й каже: «Видимо і невидимо, прибери!» Зараз все де й поділось, а лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. «Ану, каже, і я зажадаю того собі! Видимо і невидимо, подай стіл!» Зараз дещо і взялось. Він напився, наївся, тоді й питає: «Видимо і невидимо, може тобі у цього хазяїна набридло?» «Набридло, каже, тоді ходім зі мною». Ото й пішли. Лакей, що версту відійде, гукає: «Видимо і невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь». Коли це йдуть, бачить лакей, що покої будуються. Людей нікого не видко, а одна тільки сокира. Сама і теше, сама і рубає. А що треба підняти, сокира устромиться, сама і нагору витягне. Видимо й невидимо, каже лакею: «Проміняй мене на сокиру саморуб, а я у тебе знову буду, як тільки гукнеш». От тільки це сказано, а тут дідок іде. Лакей каже: «Проміняй мені, діду, цю сокиру на видимо й невидимо». «Яке ж воно?» – питає дід. «Видимо й невидимо, подай стіл», – сказав лакей. Дещо і вродилось. Дід напився, наївся. «Це, – каже, – добра штука. Чому не поміняти?» Та й віддав ту сокиру. Лакей вийшов за кряж та гукає: «Видимо й невидимо!» «Тут, хазяїне, коло тебе!» – озивається. От випало лакею знов йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. «Що це, – питає діду, – у тебе таке?» «Та це ломачка самобійка. Ось дивись!» «Ану, – каже, – дубинко самобійко, ходи!» Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить. Лакей тоді до свого: «Видимо і невидимо, подай стіл». Зараз дещо і взялося. Дід напився, наївся, та й пристав до лакея: «Проміняй мені його на ломачку самобійку». А видимо й невидимо і каже йому: «Та проміняй, бо я знову у тебе буду, як гукнеш». Він проміняв, узяв ломачку-самобійку, вийшов з лісу та знов: «Видимо і невидимо!» «Тут я, тут, хазяїне, коло тебе!» Ось приходять вони у місто. Зайшли у трактир, лакей командує: «Видимо і невидимо, подай стіл!» Відразу дещо і взялося. Лакей напився, наївся, та ще чоловік 20 нагодував – а тоді й каже: «Видимо й невидимо, прибери!» А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: «Це не штука, а от штука! Ану, прути, нуте!»
де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять. «Проміняй, – каже вояк, – мені на твоє видимо і невидимо». Лакай проміняв. А як тільки вийшов за місто, гукнув, видимо й невидимо знову було біля нього. От прийшов лакай до свого пана, а у нього саме гості були. Пан, як побачив, що лакай повернувся, та кричить: «Ей, подать канчук!» «Ні, – каже лакай, – підожди, бий гостей, ломачко самобійко!» Як почала та ломачка панових гостей чистити, кого побила, а хто повтікав. Лакай тоді до прутів: «Прути, нуте! Як візьмуться ж ті прути коло пана!» От як відчистив лакай добре пана, що той вже йому нічого не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморубка сама носить, сама й теше, а лакай тільки походжає та приказує. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».